Почули крики, що пожежа, і ми почали вибігати на вулицю. І буквально там, ну скільки, 5-10 хвилин приїхала пожежна і почала спасати. І там люди були, і спасали людей в першу чергу. Так розповідає про пожежу очевидиця Тетяна Балець. Працює у торговому центрі очевидець пожежі Володимир. На момент загоряння був на своєму робочому місці. Я сиджу в себе в салоні на роботі, чую, сусід забігає, кричить, четвертий поверх, в диму все горить. От. Принюхався і такий запах, вийшов на коридор і побачив, що йде вже задимлення. За словами начальника оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС у Хмельницькій області Вадима Петришина, близько 12-ї години дня надійшло повідомлення про загорання торгівельного центру. До місця пожежі були направлені підрозділи 1-го державного пожежного рятувального загону. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що пожежа на 4-му поверсі. Під час проведення розвідки було з'ясовано, що на поверху знаходяться люди. Вадим Петришин додає, під час пожежі врятували 6 людей. 4 чоловіки вивели ланки ГДЗС і 2 людей, жінок було врятовано по висувних драбинах. Люди попали в пастку, загоряння було, ймовірно, на коридорі. Тому вони не могли самі покинути приміщення і задихалися. Вадим Петришин каже, ймовірні причини пожежі наразі встановлюються. Лікар з медицини невідкладного стану Сергій Дмитренко розповідає, на місце події приїхали за 5 хвилин. Прийом викликав 12:22, прибуття 12:27 у нас по цьому. От. Ми прибули, але постраждали, ще були в очагу загорання. От, чекали, поки оперативники знімуть з 3-го-4-го поверха, оскільки побачив, що у вікнах декілька є постраждалих, повідомив на свою службу, щоб прислали ще декілька бригад. Додає про травмованих. Отруєння вугарним газом, жіночка 69 років, і хлопчина. Більше звернень до нас не було. Медичний директор комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Володимир Мойсюк каже, двоє врятовані під час пожежі після надання першої допомоги відмовилися від подальшої госпіталізації. Оглянути лікарем-терапевтом, черговим лікарем, реаніматологом. Її стан розцінений як задовільний. Наразі гострої патології в неї не було виявлено. За її волевиявленням самостійно вона покинула лікувальний заклад. Від госпіталізації вона категорично відмовилась. З нас також був на приймальному безпосередньо молодий чоловік, який практично одразу після огляду, після дообстеження і встановлення задовільного стану, також самовільно з відмовою одразу ж покинув лікувальний заклад. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.